Завдяки українському представництву канадської організації Open World Learning українська молодь має можливість навчатися в Канаді. У Тернополі таке відділення знаходиться на вулиці Юліуша Словацького, 8. Організатори запевняють, діти, які закінчують навчальні заклади в Канаді, мають можливість працювати по всьому світу. Проте для цього треба знати мову. Саме тому організація OVL допомагає охочим поїхати в Канаду на підготовчі курси. Вік не обмежений. Ми вважаємо, що починати готуватися до вступу в канадські виші потрібно, безумовно, зі школи старшокласникам, тому що в цей період часу дітям легше надається сприйняття мови, легше вони його засвоюють. І ми організовуємо такі літні і зимові канікули, курси по підготовці дітей з англійської мови. Я живу і працюю в місті Ванкувер, Канаді, і очолюю громадську організацію Open World Learning, яка займається академічним консалтингом і допомагає молодим людям поступити на навчання в Канаду. Весь пакет цих послуг безкоштовний, і ми видаємо від першої консультації до моменту зарахування в навчальний заклад безкоштовно. Старшокласники Саша і Анатолій нещодавно повернулися з Канади. Кажуть, вчитися там було неважко. Викладачі і студенти завжди допомагали, якщо виникала потреба. У Ванкувері не тільки підтягнули рівень англійської мови, а й знайшли нових друзів з різних країн світу. Спочатку тестування в коледжі, подивилися на твій рівень знань, в клас відправили тебе. Познайомився зразу з студентами з інших країн, всі дуже добрі до тебе, бачать, якщо ти щось не розумієш, пояснюють тобі. Побачили велике гарне місто, дружелюбних людей, дуже чисте місто, різні парки, там каньйони, побували в Плейленді. Ну, там дуже класно і всім раджу туди поїхати. Для того, щоб відправитись у Канаду на навчання чи підготовчі курси, потрібно мати закордонний паспорт, вчасне вивчення мови та, головне, бажання, запевняють організатори. Ірина Висоцька – мама дівчинки, яка вже вдруге поїхала на навчання у Ванкувер. Розповідає, спочатку було страшно відправляти дитину за кордон. Проте після того, як дівчинка повернулася, зрозуміла, що зробила правильний вибір. Дитина приїхала з дуже великими враженнями, з великим багажем англійської мови, ну, це її слова. Мамо, там зовсім інший світ і зовсім інші люди. Які плани на майбутнє? Плани на майбутнє великі. Все в нас залежить зараз на продовжуючи 2 тижні, як ми здамо екзамен. Але плани є про те, що ми би бажали вчитися там. Батько Ульяна – тернополянка, яка у 2008 році виїхала у Канаду, щоб працювати. Проживши там 5 років, зрозуміла, що хоче продовжити навчання тут. За деякий час їй це вдалося зробити. Зараз Ульяна – випускниця канадського вишу. Працює бухгалтером в одній із ванкуверських фірм. На пошуки роботи у неї пішло 4 дні. Запевняє, якщо є мета, її потрібно досягати. Важко, звичайно, важко, тому що це йде зовсім інша мова, це йде зовсім інший спосіб викладання і саме вимоги до студента. Але я можу сказати те, що викладачі ставляться до тебе як до друга, всі намагаються допомогти. Ніхто тебе не пригноблює, ніхто не дає тобі почути, що ти нижчий. Якщо ти чогось не розумієш, ти можеш запитати раз, другий, третій, тобі все пояснять. І просто справді хочу, щоб ти володів інформацією.